Ukrainian listening number 7 jokes from YouTube channel Англійський з Наталією Олексіївною. Українські усмішки. Хлопчик вийшов з ванної. Мама оглядає його і каже: "Ну, обличчя в тебе чисте, але де ти так забруднив руки?" Хлопчик відповідає: "Коли мив обличчя". Наступна усмішка. "Мамочка, скажи, будь ласка, де ти народилася?" «В Москві, синку. А я в Ленінграді, так?» «Так. А де ж народився папа?» «В Одесі». «Дивно. Як це нам пощастило зустрітися?» Наступна усмішка. «Тату, купи мені барабан. Ти без барабана не даєш мені заснути. А як купити барабана, не уявляю, що буде. А я буду барабанити, коли ти заснеш». Наступна усмішка. Сина держав з історії одиницю. Мати обурилася. «Я сама особисто поговорю з учителем. Звідки моєму Валерикові знати, що було 200 років тому назад?» Наступна усмішка. «Тобі мама читає книги?» «Ні». «А тато?» «Ні». «А бабуся?» «Теж не читає. Вони всі кажуть: ти тепер сам освічений, посидь да почитай нам вголос». Ох, як то погано бути освіченим. Наступна усмішка. А де твоя мама, Йорчику? Вона щойно пішла до крамниці. Телефон ще теплий. Дякую за увагу.